Ми знову з вами. Всім привіт. А не попросив вас лайків, підписків. Ставте відмітку на колокольчику. Що тут стоїло? Ну, коротше, підписки і лайки, друзі, я вас прошу. З мене якийсь контент, який не є. Це все дешевманське. Так, це нам виходить час 08, да? Окей. О Боже, що там за скандал? Да. Те, що пиво я люблю, все таке дороге. А, кстати, глянемо, почем сидр, те, що мадмазель. Все, уже він 69. Був 30, скільки я брав? 38, ну видно, вже 69. Прикиньте, наскільки сразу баба. Окей. Ага, зараз ми туди з'їздимо. Зараз ми заїдемо на такий йогурт. Хай стоїть. Головне, щоб рюкзак не вкрав. Тут печенюшка там прикольна є. А вона зараз не по акції, це так іноді можна побалуватися. Це все хімозне, хімозне. Так. Ага. О, блін, от він, прикинь, да? Це ж він. Ягатинський для коктейль молочний зі смаком полуниці. А я не пам'ятаю. Він один від, так. 23.40 для дітей полуниці. Ага, пломбір надо. Коктейль вершковий пломбір. Ну хай попробує ще полуниці. Да? Дивіться, яка фішка. Молочний зі смаком, блядь, що в мене там рюкзак надо бути. А вона приносила якийсь пломбір. Вершковий пломбір. Фу, я глотнув. Таке сладке, я не знаю, це що для дітей таке, що воно таке сладюще. Воно хіба повинно бути таке солодюще. Ладно, глянемо там в нашому тебе, то я вже сам там цинкону. Я, мабуть, дві ходки буду робити ще. Поїду до ключника, потім це відвезу, потім ще можна покататися. Що це таке? Сухий сніданок. Фу-фу-фу-фу-фу, щось. Таке я не люблю. Прикиньте, поняла. Ми тепер будемо знати, що так, хліб в мене є. Хто любитель вин? Я взагалі вина не люблю, башка тріщить. Або треба багато випити, тоді не тріщить. Ну тріщить потім, поняли, утром. Брюд. Не пам'ятаю, я ж вам показував недавно, да, воно теж було по акції чи не пам'ятаю. Коніна, блін, коніна. В принципі, теж пробував цю коніну пити, отримати якесь одне удовольствие, ну те, мане я пив бренді. Коротше, воно мені відстой все. А чого воно так довго горить, я не пам'ятаю. Должна виключитися була через минуту, чи я случайно нажав опять. Це ж паливо. Камера горить паливо. Будуть більше цього внимання на мене обращати. Так, я опять в шортах, ну по длині і футболки. Спочатку було прохолодно, поки доїхав, все, спина мокра. Весь полумокрий. Маренжо. Маренго. Я взагалі на що читати каліч. Так, чаїв нагреблися. От смотрите, мої гребли по 55, зараз 92. Сразу така накрутка сумасшедша. Ну ви що? А де оцей? Цього нема? Цього взагалі немає, походу. Тоже колись брали по акції там 103 вже. Скоро, знаєте, саме дешево було попити чаю там з куском хліба.
і щось намазати. Ну я бачу вже чай таких денег стоїть, що скоро просто будуть якісь калину пить, заварювати, там траву якусь. Зараз давайте глянемо. Тут я паркунуся. Картоха. О, яка галіма. Дивіться, яка галіма по 25. На базарі красиво, поняли? На базарі красивіше. А що це? Мене це цікаво. Що це за помідори? Ауму, томати, тепличні, перший гатунок. А мені мадмозель написала сливки. Де я ті сливки візьму? Зимою. Почти. Сливки є. Ну сливки це може на руках. Помідори, сливки. Ну, ага. Помідори, сливки. Це, я не знаю, ми ще не доїли. Не пам'ятаю. Цибулька моя любима. Так. Так, а майонези ж. Майонези не появилися, що я хотів. Ні. Хочеться, щоб на шарка, поняли, подешевле. На шарка. Оце господарочку цю ікру люблю. Ну таке зимою, скоріше всього, її люблю. 48.07. Взагалі, пам'ятаю, така на неї ціна була дешевше, 15 гривень. Ну, ви ж поняли, 100 років назад. А олівки? Косточка чи без косточки? Без кісток. Може і олівки ще купити? Що то 31.90. Прикиньте, може, так? Я не пам'ятаю. Чорні. Без рідини. Без кісток. Ой, а без рідини це мені погано чи ні? Ладно, спрошу, потім куплю. Купиш не таке, скаже. Так, коктейль знайшли. Типа. Лімон я не гляну. Ну що я за лошара? Лімон, ми ж попошабовуємо. Что-то с памятью моей совсем плохо. Давайте на лимоны. Приправы я вообще не шарю, только тут тоже по списку. В приправах вообще полный ноль. Давайте тут погуляем, тут людей нема. Я думаю, это все химия, кровь. Ну, думаю, що яблучний більш-менш, да? Правда, і томатний. Все остальне ж нектари. Отстой. Все остальне отстой. Так, боржомі, коли ти там будеш по 50 гривень, щоб я хоч напився тобі? Джафа по акції, да? Яблуко, 100% пишу. Дурять чи не дурять нас? А шері нектарин, да? Ну, мене... Варяться постійно компоти, ті, що ми заготовили, і цілу зиму буде їх пити, так що насчет цього проблем нема. Це скоро, зараз не дуже хочеться, а ось похолодає, кислості всякої почне хотіться. Так, це ми в прошлий раз знімали. Дивіться, морковка. Так, гуляємо, друзі, далі. Гуляємо. Що нам остається? Гараж. Хто любить гараж? Колись він такий популярний був, як тільки з'явився. 38.70. Літрушка, да? Чи нема літри? З лимоном. 0,9. 100 грам не долили. Зажали. Так, лимони. Такі, вроді, з виду красиві. Такі огромні. О, такі мощні. Надовго хватить. Ще такий дубовий треба, дубовий. Не м'який, а дубовий. Та й це не оцей розбусить. А це що за? Зато по 59 гривень. Ой, я задрав камеру нема. Ось дивіться, по 59. Хочете зекономити, а є ще лімон Майер. Ну така Майер не дуже м'який. Вічно бананом такі штиряка. Тук-тук. Є то дома? Нема.
А це як лимона нема, беремо це, як воно. Та як ти? А, лайм. Лайм. Дивіться, пише 20 гривень. А воно ж по существу. 200. 200 за кілограм. Ну, щоб людей не пугати, пишуть 20 гривень за 100 грам, правильно? Що тут ще цікаве? Виноград синій, 79. О, він вже не тільки синій, він ще й гнилий. Ой, чуть не впав. Це прикольно, вроді фішка, ми розбрали манго. Коротше, так не можу вам і розказати, бо сам ніколи його толком не їв. Такий раз в житті, може два рази в житті, що й не пам'ятаю. Апельсини, ну щось вони... Апельсини. Оп. Це цяндри. Апельсини не дуже. По 62, але вони щось не дуже. А що ще є цікаво? Пішли глянемо муку, макарони. Може щось... Мені то нічого не треба, ну... Може вас зацікавить? Ще ж тільки сьогодні який другий день. Другий день акції. Сороковник. Кілограм 800. Сороковник. 42. Ну, хуторок не на саме норм. Соль, дішевняк. Раніше там такі безпреділи, як насаджали той. Сольові ті, сольові заводи. Вже просто позабував названня. 27,90. Грека, грекус. Ну, таке відчуття, що там чувак отой сумочкою цинкує. Цинкує мене, какого? Цинкує. Не піду я туди, куди ти хочеш. Не піду. Будем битися насмерть, не піду. А, це ж ми шоколадки просто там дивилися, в другому місці, да? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Що? Я щось не поняв, подождіть. Я ж брав по 36, вроді. Тут що, вес більше, чи що? 90 грам. Я щось переконтачу, чесно вам говорю. Я ще брав його. Брав вже по 36. Ні, ну він мене напрягав, цей чувак. Повірте мені. Тут ще то мусарка недалеко. Поліціянти, мов, шнирить тут. Може, вже барні нереально купити. По 24 гривні я колись нагрібав, ми його нахавалися, мабуть, на все життя. А зараз 74. Ну це жесть. Жесть. Так, що тут? Ну ми цих круп не їмо, оцих, я навіть не... Ячна, кукурудзяна, ну пшеничну, правда, іноді буває їмо. Грекус ми їмо, гречану. А, і люблю я цю рисову кашу. Ну, більше плов, звісно, ось булгур так іноді їмо по карточці. Треба карточки буде, не забудьте розрахуватись. Так, треба тележечку поближе. Щось скудно, бачите, скудно. Тобто, в безробітнього тепер тележка скудна, плюс ціни не скудні, 39. Ну, мабуть, це таке. В СССР, чи коли вона там з'явилася, ми так її обхавались, колись той мій війни, утром їли на дачі, в обід, вечором закусували нею. Ой, фу, як нам було плохо потім на следующий день, мабуть. Чи два дня подряд ми їли. Ось, ось. Дійшов манський. Недорого, так? Да? 29,35. Реджі любим. Так, зараз я ще гляну. Ну це все, я зрозумів. Це в мене далі. Якщо що, кекси. Кекси прикольні в цьому.
в рідному селі такі з шоколадом і з цим. Є типа лимонні чи з ванілі. Такі вкусняшки, 4 кекса, не помню скільки стоїть. Ну, так, дивіться. А, це, я думаю, морква по 12,95. Це цибуля репчаста. Ну, репчаста дуже ядрена. Ой, щось в мене так ноги болять після цих покатушок, чесно говоря. Так що, друзі, йдемо на касу, да? Давай, дай на касу, щось так джиблі. Я не понял, там що. Блін. Так, так, по-скромному. Зараз посмотрим, наскільки ми скупилися. Блін, а там, кажись, в ущерві можна. Що це за вітамінки, як раніше? Ладно, будемо тут вже, давайте, стояти. Зараз узнаємо, скільки от це. Скромна наша сьогоднішня скромна ета покупочка. А що ще кошелек, в мене там нема знижок. Не треба тільки телефон, поняли? Такий чехол лоховський на. Зараз подивимося, наскільки ми скупилися. Це вже теж така. Це, ну, недавно ж було там щось 12 чим-то чи 13 чим-то. Щось вже піднакрутило. Довго, довго, очень довго. Дивіться, який мені подобається, що тут, дивіться, скільки міста, можна прям гуляти, танцювати, бігати. Тележками просто, эти, устраивать гонки на тележках. Саша, прийшла я. Вічно лоханусь з цими этими чергами, поняла, там одна людина. Ну вже пізно, що мені дергаться. Давайте чуть-чуть опущу. Я поставила. Так, будь ласка, тут пакет надо вам? Не, не надо. Берем случайно, включим монитор. А ну давайте ще тут щось пацанкую. Тобто можна, знаєте, розсвіти взять барні. 13.50. 15. І карта буде платна. Ага, дякую. Так, друзі, ну, о, ще ж вам скажу, ще дзвонять. Типа с работы, там, где я працював, коллега, щось хоче. Та що, 226,93, не так то й мало, да? Товару в нас мало, а денег багато. Так, друзі, ну що, всім на дня, мирного неба, побачимося всім. Короче, всім пока-пока.